Доброго ранку, дорогі друзі! У нас сьогодні з вами третя п'ятниця каталогу номер 9. У нас з вами 10.00. А це означає, що ми з вами на всеукраїнській лідерській зустрічі. І я радо вітаю кожного з нас. Незважаючи на те, що всі канали телебачення і дуже багато людей, які їх зустрічали сьогодні, переживають, тому що у нас сьогодні п'ятниця 13-та. Але я переконана, що у нашому оточенні це одна з найкращих п'ятниць в нашому житті. Ми налаштовані тільки на радість, ми налаштовані тільки на енергію, ми налаштовані тільки на задоволення. Тому що у нас з вами залишається всього два найактивніших дні каталогу номер 9. І зараз у нас неймовірний фокус на максимальне спілкування з кожним, хто є у нашій персональній групі. У нас зараз неймовірна енергетика. У нас зараз також передостанній день. Люди сьогодні, наші консультанти, наші команди виходять на літо-лип і підтримують наших людей навколо, нашу енергію, компанії, Oriflame, задоволення. І сьогодні ми з вами у два останніх дні 9-го каталогу також зможемо підвести підсумки всього того, як у нас завершився попередній каталог. І, звичайно, ми сьогодні з вами обміняємося досвідом з тими лідерами, які мають чим поділитися. Це перш за все своєю енергією, це перш за все своїм досвідом, своїми напрацюваннями і своїми фішками, які допомагають сьогодні їм тримати рівень того задоволення від роботи і від результату. І для тих, хто мене не знає, дозвольте, я відрекомендуюсь. Мене звати Галина Гой, і в компанії я займаю посаду старшого регіонального менеджера з продажів Oriflame Україна. І саме сьогоднішня лідерська зустріч пройде саме під разом зі мною. І якщо ви мене добре бачите чи чуєте, поставте, будь ласочка, плюсики і відпривітаємось один з одним у нас в чаті. Дякую, бачу, все у нас добре. Отже, ми можемо спокійно стартувати з нашою зустрічю. І якщо подивитися каталог номер 8, то він для нас був досить результативним. Чому? Тому що у нашому каталозі наші менеджери піднялися на нові рівні, починаючи з 12 і вище, і таких людей у нас більше 800. Це є нові потужні менеджери, які мають відрив, які справді вирвались вперед і мають чим ділитися зі своїми бізнес-партнерами, а саме своїм успіхом. Восьмий каталог подарував нам, як компанії, 5 нових старших менеджерів. А саме це ті люди, які вже однією ногою війшли в директорську команду. Тепер важливо там стабілізуватись, та важливо зрозуміти рівень цієї відповідальності, зрозуміти рівень, масштаб і всі деталі, які лежать за цим, і, звичайно, стати міцним директорами. Восьмий каталог подарував нам 4 нових директора. Отже, наша директорська команда поповнилась новими справжніми лідерами. І, звичайно, восьмий каталог нам подарував одного нового золотого директора. Отже, восьмий каталог, якщо подивитися зовсім звисока, в плані лідерства для нас був дуже і дуже непоганим. Давайте глянемо, хто ці нові старші менеджери, які прийшли до нас за результатами цього періоду. Перш за все, хочу сказати, що це люди, які отримали дуже гарні переваги. Це достойний прибуток, це гарна об'ємна знижка, це участь у бізнес-класі, це ті люди, які мають можливість брати участь у міжнародних менеджерських конференціях. І, звичайно, вони можуть брати участь і у банкеті директорів. І хто це є? І я з великим задоволенням вітаю наших нових старших менеджерів каталогу номер 8 Oriflame Україна. Приєднуйтесь до вітання Вірт Михайла з міста Миколаїв, Тетяни Горобець з міста Знаменки,
Тетяни Білдіної з міста Павлограда, Христини Лимарь з міста Горняк і, звичайно, Дар'ю Расюк, місто Київ. Вітаємо кожного нового старшого менеджера і бажаємо їм легкості у подальшій ході, бажаємо їм амбітних цілей і бажаємо їй такої команди, яка з однієї сторони буде їх надихати, а з другої не дасть їм розслабитися, тому що вона буде хотіти рухатись вперед. Вітаємо вас, дорогі наші старші менеджери. Теж наші нові директори. А це ті вже люди, які, у кого середній дохід річний складає біля 115 тисяч гривень. Це досить такий достойний дохід нас в Україні. Це ті люди, які вже отримали одноразову виплату в розмірі 1000 умовних одиниць за курсом Нацбанку України. Це ті люди, які вже ще й могли скористатися додатковими бонусами, і вони ще й отримують додатковий одноразовий бонус у розмірі 15 тисяч гривень. І це ті люди, які вже отримали запрошення на банкет директорів, який відбудеться у нас в Одесі. І це буде неймовірна подія в неймовірному місці, і саме про це ви дізнаєтеся на бізнес-днях, на бізнес-прокачках в обласних центрах своїх регіонів. І хто це є наші нові директори? І наші бурхливі оплески. І ми вітаємо нового директора Світлану Вірт з міста Миколаєва. Ми вітаємо Наталію Зільник, нового директора з міста Львова. Наші бурхливі оплески, тому що ми вітаємо Юлію Івашко з міста Чернігова. Наші бурхливі оплески, тому що ми вітаємо нового директора з міста Кременчуг Тетяну Лемешко. Ми вітаємо нового директора з міста Кам'янське Олену Скриник. А також у нас є новий золотий директор. І це та людина, яка вже протягом цілого року може отримувати середній дохід від 215 тисяч гривень. Це вже та людина, яка отримала свою одноразову виплату у розмірі 2000 умовних одиниць. Також скористалася додатковою мотивацією, додатковою енергією. І це є одноразовий бонус в розмірі 15 тисяч гривень. Це та людина, яка має можливість отримувати автобонус, який доходить в каталог до 7,5 тисяч гривень. Це та людина, яка вже отримала запрошення на банкет директорів і має величезний шанс і можливість, і вона буде учасником золотої конференції, яка у нас, де відбудеться в цьому році? Напишіть мені у чаті, де відбудеться наша золота конференція в цьому році? Де? В Мадриді. Правильно. Дякую, пані Ванечка. Справді, в цьому році наша золота конференція відбудеться в Мадриді. І тому ми вітаємо нашу Наталію Голик бурхливими оплесками, нашої всіма-всіма рецепторами, відчуттями і всіма словами найкращими, якими ми тільки можемо її привітати. І ми бажаємо Наталі, щоб її успіх подальшого був яскравий, був наповнений неймовірними враженнями, неймовірною впевненістю і такою командою, яка буде разом з нею і буде її надихати. Вітаємо, пані Наталочка. Я бачила, що мені писали про Пальму де Майорка. Ви праві, тому що справді Мадрид для багатьох – це вже історія. Кваліфікацію пройдено. Це подія, яку ми от-от-от відчуємо. Але ми вже сьогодні живемо у кваліфікації на Пальму де Майорка. Такі можливості справді пропонує нам наша компанія. І ми раді, що ми маємо причасність, що ми працюємо, що ми вибрали саме такого партнера, який дарує нам саме такі можливості.
І давайте ми глянемо, як виглядає картина з нашими фокусними продуктами. І одним з фокусних напрямків в нашій роботі є робота з категорією wellness. І я би хотіла зауважити, що в нашій компанії Україна справді показує дуже хороші результати у розвитку продажів саме категорії wellness. І як ви бачите, у 8-му каталозі у нас плюс 4% порівняно з минулим роком. У 7-му каталозі цей самий плюс 4% порівняно з минулим роком. Це дуже гарний приріст, це дуже гарний темп приросту рік до року. Так тримати. А якщо глянути на категорію New Age, то саме категорія New Age у нас теж майже вдвічі збільшились об'єми продажів. І в цьому році у нас майже 2%, деколи навіть займає до 2,6% саме об'єми продажів категорії New Age. І хочу вам сказати, що категорія New Age – це є той продукт, об'єм якого має займати у вашій команді мінімум 5%. Завжди аналізуйте, чи займається доля продажів у вашій команді 5%. Якщо ні, то зверніть ще більшу увагу на те, як ви з ним працюєте, як ви його вивчили, як ви його відчуваєте, як ви його пропонуєте, і чи користуєтеся ви додатком SkinExpert. І ви знаєте, я ще хочу все ж таки повернутися до категорії wellness, тому що я вам не сказала, що саме категорія wellness у кожного з вас має займати мінімум 15%. У кожній команді мінімум 15%. І давайте підемо вперед. А якщо ми подивимося в розрізі областей, то хочу вам сказати, що середній відсоток в Україні в розрізі областей – це 10,7%. Майже 11%. Але я би хотіла відзначити такі області, як Полтавську, бо вона є на третьому місці. На цьому ж самому, я б навіть сказала, неправильно я сказала, на третьому місці у нас є Сумська область, тому що її доля складає 13,8%. Наші області, моїм дорогим лідерам, які зараз є на лідерській зустрічі Сумської області, вітаю вас! По долі wellness у нас на другому місці Полтавська і Херсонська область. Вітаю вас, тому що ваша доля складає 13,9%. Є у мене учасники зараз з Полтавської і Херсонської області? Вітаю. І лідером у прикладі, у результатах, коли ми працюємо з продуктами категорії wellness, а це саме продукти здорового способу життя, є Житомирська область, і ви є прикладом для нас 14,3%. І хочу сказати, що величезний потенціал є в таких областях, як Рівненська область, Чернівецька область і Львівська область, тому що саме ці три області є замикаючими у нашому рейтингу долі продажів wellness. І хочу зауважити, що кожен з вас, хто є сьогодні, кожен з вас, хто є в вашій команді, може справді дуже гарно вплинути на підняття долі продажів саме вашої області. Якщо ви сфокусуєте свою увагу саме на ці продукти, на здоровий спосіб життя, то кожен з вас може суттєво підняти цей відсоток. І якщо кожен до цього проаналізує свою роботу, то ми в загальному ще краще підтримуємо роботу з цією категорією. А також я би хотіла зауважити, як виглядає рейтинг областей з категорією New Age. І я би хотіла відзначити, перш за все, Чернігівську область, тому що Чернігівська область є на третьому місці. Доля Чернігівської області складає 3,4%. Я би хотіла відзначити Черкаську область по долі з роботою New Age, тому що доля Черкаської області складає 3,43%. І лідером у роботі з категорією New Age є Луганська область. Наші оплески саме вам, дорогі лідери Луганської області.
І найбільший потенціал у роботі з NovAge є у Закарпатської області, Полтавської і Чернівецької. Вітаю вас, друзі, і зверніть увагу на те, як ви працюєте з продуктами і використовуйте саме можливість цього нового напрямку ультрасучасного догляду за шкірою обличчя та шиї, наших найбільших досягнень від компанії, наших засобів нового покоління для розвитку свого бізнесу і для представлення на найвищому рівні нашу компанію Oriflame посеред своїх друзів. А також давайте ми перейдемо тепер на лідерів. І я би хотіла звернути увагу, що перед вами є топ-15 лідерів по долі wellness у своїх командах. І подивіться, які великі долі категорії wellness є у наших лідерів. І якщо ми говоримо про 15-те місце, це ніби внизу рейтингу, але це є лідери, у яких неймовірні показники. 45% складає доля велнесу. І я б хотіла відзначити лідерів, які на перших місцях, де є 85, 84, 84, 78% доля продажів. І, дорогі наші лідери, вітаємо вас. Ви показуєте дуже гарний приклад роботи з категорією велнес. Дуже гарний приклад розуміння обізнаності здорового способу життя і того, що ви стараєтеся робити нашу націю здоровішою, що ви вникаєте самі у це і ділитеся цим з всіма навколишніми. Дякуємо. Ви є прикладом для наших всієї лідерської команди нашої компанії. Також хочу звернути увагу, що у нас залишається ще всього 2 каталожних періоди, коли ми остаточно визначимо переможців, які поїдуть в Ігельозу. І ви бачите, що зараз перед вами є 13 лідерів, у кожного з яких є величезні шанси на поїздку в Ігельозу. У кожного з них. Але найбільші шанси є у Рими Хомич-Власюк, у Петра Яреми і Ліни Тетеуце. Це у них за результатами 8-го каталогу. Але, друзі, не розслабляйтеся, тому що після вас є ще 12 лідерів, 11 лідерів, в яких теж дуже великі шанси. Тому кожен продукт, кожне замовлення, кожен телефонний дзвінок для кожного з вас може зіграти вирішальну роль. Тому відпрацьовуйте кожен день, кожну годину, ще залишається всього 2 каталожних періоди. І також у нас з вами ще залишається всього 2 каталожних періоди для визначення 3 переможців на поїздку у Стокгольм. І, як ви бачите, теж ми жирним виділили 3 лідерів, які є на початку нашого рейтингу. Але дуже щільно з ними йде наступних 7 лідерів. Кожного з тих 10, яких ви бачите на екрані, є величезні шанси. І поряд з тим, зауважте, будь ласка, що у нас є стовпчик, який виділений червоним чорнилом. Це стовпчик, який показує, скільки не вистачає консультацій скін-експерті для того, щоб виконати кваліфікацію. І зі всіх 10 тільки одна Ірина Юзва, яка перевиконала свій план. Тобто, іншими словами, яка використовує скін-експерт у своїй роботі з категорією wellness. А всі решта недовикористовують. Тому пам'ятайте, що як мінімум ви маєте протягом 2 каталожних періодів перекрити мінус і вийти в плюс. Використовуйте наш додаток скін-експерт і старайтеся кожен день, кожну годину, кожен дзвінок на користь того, щоб вирватися і впевнено стати переможцями і побувати у Стокгольмі і відчути саме всю атмосферу виробництва, атмосферу компанії, атмосферу шведської натуральної косметики. І також у нас з вами 8-й каталог стартувала наша програма кампанія «Літолип». Це та кампанія, яка неймовірно драйвувала нас,
яка нас закликала і манила на вулицю, де ми самі надихалися, де ми надихали людей, де ми розповідали про Oriflame під призмою краси, під призмою нових цікавих активностей. І у нас поряд з тим була дуже гарна програма «Літо Лив Челлендж». І що цікаво, що у цій програмі ми виставляли свої відеоролики. Знаєте, скільки відеороликів я переглядала? Я так надихалася енергією від кожного з них. Я навіть на кожній бізнес-прокачці декілька разів демонструвала ці ролики, тому що вони так піднімали енергетику в залі. Це ті ролики, які і мене надихали, і тих людей, яким я показувала. І я впевнена, що кожен з вас може повторити все те саме, що я щойно розповіла про себе. І тому я з величезним захопленням і подякою хочу ще раз відзначити команди тих людей, які були відзначені як такі найяскравіші відеоролики каталогу номер 8. І ми хочемо подякувати за дуже гарну роботу, за дуже гарний результат саме в відео команді Наталії Яцук та Ірини Юзви з міста Луцька. Ми хочемо подякувати команді Мар'яни Сасхарченко з міста Львова. Ми хочемо подякувати команді «Експрес-кар'єри» з міста Дніпропетровська, команді «Енергії росту» з міста Чернігова, команді Оксани Просай з міста Івано-Франківська, команді Сапонько з міста Херсона, команді пані Мірошниченко з міста Черкас, команді Лії Тарастема Бібілаєва з міста Херсона, команді Оксани Луцькі з міста Чорткова. І вам у вигляді таких просто додаткової енергії і відзнаки вашої такої великої гарної роботи, якісної роботи, компанія вам подарувала буду карти номіналом 1500 гривень, і ви вже, напевно, навіть їх і отримали. І у нас з вами був ще один суперпереможець. І цим переможцем стала Оленка Скиба з міста Тернополя. Це справді робота команди, це великої команди Олени Скиби. Як ви бачите, Оленка є всього менеджером 15%. Але хочу зауважити, що я мала мало можливості безпосередньо так спілкуватися з Оленкою. Але у всіх телефонних розмовах, на всіх відео, що я можу впевнено сказати, що це неймовірно життєрадісна, неймовірно енергійна дівчина, яка надихає своїм прикладом, яка надихає саме своєю цілеспрямованістю, яка надихає своїми амбіціями. І я вам хочу просто сказати, що так, між іншим, наша Оленка Скиба, яку ви зможете зараз почути, є кандидатом біологічних наук. Наша Олена Скиба, яку ви зараз можете почути і яку ви бачили на відеороликах, паралельно продовжує працювати і у науковій бібліотеці. І у неї справді великі амбіції як у житті, так їх вона перенесла у наш бізнес. І як це склалося, як їй це вдавалося, я би хотіла почути від самої Оленки. Оленочка, буду рада тебе бачити. Буду рада передати нашу аудиторію в твої руки. І поділись, будь ласка, тим, що тебе надихає. Поділись своєю енергією, поділись своїми фішками, поділись своїми відчуттями і саме тим, як ти надихаєш команду і як ви разом з тим натхненням рухаєтеся вперед. Усім доброго дня, рада вітати вас на всеукраїнській лідерській зустрічі онлайн. Я вперше виступаю на такій зустрічі, хочу подякувати компанії за можливість виступу і хочу поділитися з усіма слухачами своєю методикою роботи. Мене звати Олена Скиба, я з міста Тернопіль, на даний момент менеджер 15%. В компанії Oriflame я прийшла у вересні минулого року. І одразу ж взялася за побудову власного бізнесу. Поставте, будь ласка, одинички, чи мене добре чути, щоб я знала. Добре, видно і чути. На слайді ви бачите мою першу бізнес-зустріч з Іриною Подаревською на бізнес-прокачці, а також свою першу вечірку у нас на офісі. Мій спонсор Тетяна Кушка відразу ж мені сказала: «Оленка,
коли компанія дає якусь акцію, обов'язково бери в ній участь та вигравай ці подарунки. Я скористалася цією нагодою і почала активно працювати. Коли компанія оголосила акцію від мобільного додатку Skin Expert, я одразу ж взялася максимально проводити дані консультації всім бажаючим на спа-доглядах чи просто, щоб людина дізналася свій вік шкіри. І за рахунок великої кількості консультацій компанія мені подарувала дуже класний подарунок. Це систему по догляду за шкірою NovAge, а також апарат для очищення шкіри Skin Pro. Коли я дізналася на бізнес про качці умови кваліфікації на Хорватію, я настільки загорілася даною поїздкою, я так хотіла там побувати, що одразу ж поставила собі чітку ціль – я там точно буду. Одразу взялася до роботи і почала виходити на нові рівні. А в травні цього року я відвідала цю сонячну країну. Хочу сказати, що ця конференція просто незабутня для мене. Я вперше літала на літаку, плавала на катері, побувала на Адріатичному морі. У мене море емоцій. Також я отримала море позитиву, нових знайомств. І тут також збулись деякі мої мрії, які і зараз продовжують збуватися. Я побачила, заради чого варто працювати в нашій компанії. Побачила інший бік життя, який у нас може бути разом з компанією Oriflame. І тепер про власну роботу. Ми працюємо за допомогою промостійок, оскільки у нас основний нахил на офлайн роботу. Прийшовши в компанію, ми одразу ж вирішили випробовувати цей метод роботи, і в період осінь-зима ми почали виходити на промостійки. Звичайно, холодна пора року, тому вони тривали не досить довго. Ми використовували переважно роздатковий матеріал, це SMS-вікторини, це флаєра, також інші листівки, і також давали тестувати парфуми. А в період весна-літо у нас з'явилась можливість стояти довше, і тому ми використовували вже інші методики. Ми підключили анкетування, а також безпрограшну лотерею разом з вище названими методиками. Коли компанія оголосила акцію «Літо Лів Челлендж», ми вирішили одразу ж взятися до роботи і показати, як ми працюємо. Оскільки у нас методів дуже багато, ми хотіли якомога найкраще показати всім глядачам і поділитися з вами, як ми працюємо. Звичайно, в одному відео ми не могли все згрупувати і показати, тому у нас виникла ідея погрупувати всі методи роботи на 3 відео. І кожен міг вибрати собі той метод, який йому найбільше до вподоби. А в четвертому відео ми вирішили наголосити про те, як ми ж опрацьовуємо зібрані контакти. Отже, у першому відео ви бачили, як ми рекрутуємо за допомогою нашого роздаткового матеріалу. Це матеріал, хто вже довший час в компанії, знайомий всім. Оскільки, як то говорять, усе класне нове – це забуте старе. Тут ви можете фантазувати і придумувати щось своє разом з роздатковим матеріалом. Ми також почали пробувати своє. Ми друкували і листівки для іноземців, і багато різних запрошень на створення б'юті-образу, різноманітні флаєра. Ми вишукували той матеріал, який піде нам найбільше, на який будуть до нас приходити і телефонувати нам люди. І ми зупинились на декількох, які я і написала в слайді. У другому відео ми розповіли про спосіб рекрутування за допомогою створення б'юті-образу та випробування нашої декоративної косметики. Ми запрошували людей спробувати наші помади, туші, тональні основи, також підібрати собі парфуми. Ми створювали б'юті-образ як для жінок, так і для маленьких дівчаток. І роздавали запрошення на проходження курсу «Сам собі візажист», запрошення на спа-догляд за шкірою обличчя, таким чином пропонуючи продукцію компанії і надалі вже запрошуючи людей до нас до співпраці. Ну і, звісно, потрібно пам'ятати, що наша компанія – це не тільки компанія краси, а й здоров'я, про яке вона дуже піклується. Тому ми вирішили показати в наступному, в третьому відео для тих, хто працює з категорією wellness, свою методику роботи.
Тут ми пропонували прохожим дізнатися свою вагу. Також після цього їм роздавали запрошення на проходження стану організму на наших вагах-аналізаторах Таніта. А батькам із дітками ми дарували запрошення на дитяче свято «Здорові діти, щасливі батьки», де ми вже на офісі знайомили батьків і діток з нашою категорією для діток «Wellness». І в четвертому відео ми наголосили на важливості опрацювання отриманих контактів. Під час промостійок ми вже налагодили контакт з людиною, більш-менш дізналися, як же ж вона налаштована до нас, до компанії Oriflame. І виходячи з того, ми вже запрошували людину. В першу чергу це на спадогляд за шкірою обличчя, потім на зважування на вагах Таніта, на б'юті-вечірку, і залежно від того, як людина зацікавилась далі, ми запрошували на зустріч можливості Oriflame, або ж уже, власне, по бізнесу зустріч бізнес з Oriflame. Наша дружня команда, яка знімала відео в складі 5 чоловік, з самого початку вірила в свою перемогу. І ми поставили перед собою ціль отримати телефони і виграти в Літо Лів Челендж. Тепер завдяки компанії, завдяки нашій настирливості, ми щасливі власники 5 смартфонів Meizu. Звичайно, ми продовжуємо і надалі рекрутувати за допомогою промостійок. Хочу сказати, що перша частина літо Лів 9 у нас, на жаль, пройшла на офісі, оскільки цілий тиждень падали дощі. Але незважаючи на те, ми шукали вільну хвилинку і виходили все одно з розвитковим матеріалом на декілька годин, щоб все одно рекрутувати людей. Під час промостійок ми часто просили прохожих нас фотографувати. Коли людина зупинялася, фотографувала нас чи хотіла з нами сфотографуватись, ми налагоджували з нею контакт, а потім дарували каталог, брали в неї контакти, запрошували нас під догляд. І таким чином у нас визрів ще один метод рекрутування, про який ми вже писали в бізнес-прокатці і яким я хочу зараз з вами поділитися. Цей метод ми назвали «Сфотографуйте нас, будь ласка». Фішкою цього методу є те, поки людина нас фотографує, вона вже налаштовується на позитив, вона вже починає здружуватися з нами, і таким чином нам легше потім з нею працювати і брати контакти, і взагалі надалі вже вишуковувати бізнес-партнерів. І на завершення хочу сказати, що рекрутування вирішує все. Це основа нашого бізнесу. Сьогодні ви почули багато методів рекрутування, які ми використовуємо у своїй роботі. Але я впевнена, що ви знаєте набагато більше і ви користуєтесь тими методами, які у вас ідуть найкраще. Давайте всі дружньо, активно попрацюємо це літо і всі дружньо зустрінемось на Пальма де Майорці. Дякую всім за увагу. Була рада зустрічі з вами. Так, щось Галини не видно. Ще, можливо, питання? А ще розповісти. Ми навіть просто, наш офіс знаходиться в центрі міста, от на даному слайді ви бачите центр міста, катедру, і ми інколи, маючи вільну хвилинку, просто виходимо, анкетуємо, роздаємо каталоги і відразу ж запрошуємо до нас на офіс, оскільки це дуже близько. Також, якщо спуститися з другого боку з нашого офісу, в нас дуже красиве Тернопільське озеро, і там величезна кількість людей гуляє, і мамочок, і взагалі молоді багато. Тому ми також періодично спускаємося до озера і там також рекрутуємо. І, власне, перше відео на фоні «I love Тернопіль» було зняте там. Окрім того, в нас ще також багато різних парків, оскільки, як говориться, місто Тернопіль – це місто зелені, це місто відпочинку і насолоди. Тому ми виходимо і в парк на Східному масиві, там величезний гарний парк, де також переважно гуляють ці мамочки з дітьми. Також у нас є великий парк Топільче, в якому він гарний тим, що там протікає річка, і навіть там є зоокуточок, де можна подивитись на тварин різних. Також ми і там виходимо і рекрутуємо.
Нарешті Дуже всім дякую. Нарешті завантажились моє відео. Оленочка, дякую тобі, що ти розумієш, що в мене від моменту включання відео до того, що ви мене побачите, проходить 3 хвилини. І дякую тобі за твої рекомендації, дякую тобі за те, як ти показала, якими методами ви працюєте, звичайно, за особистий приклад. І що я знаю, що ти сама згуртувала всю команду, ти сама зрежисерувала повністю всі свої відео, продумала концепцію, і ще я знаю, що тобі дуже в цьому допомагає твій чоловік. І саме оцей синтез і взаємодоповнення, особливо сімейне, воно є дуже важливе. Тому дякуємо вам і вашій цілій сім'ї. І, звичайно, ми рухаємося далі. І хочу сказати, що саме сьогодні ми сфокусували від компанії свою увагу на те, що на даний момент, поки триває у нас літо без меж, неймовірна рекрутингова акція з справді дуже стильними подарунками, дуже стильними аксесуарами. І вона триває всього 2 каталожних періоди. Нам потрібно по максимуму зорієнтувати свою увагу. Основний фокус – це рекрутування. Тому сьогоднішня онлайн-лідерська зустріч – це є зустріч, яка вам ще покаже різні підходи, різні приклади, як запрошувати людей у бізнес. Наше завдання зараз по максимуму людей запросити. І в процесі цього ми супроводжуємо їх, ми навчаємо, опрацьовуємо і вводимо їх у наш світ, світ розуміння краси, успіху і дуже гарного товариства. І сьогодні ми з вами підготували декілька різних досвідів від різних лідерів. І за наступний в нас є спікер, який вже готовий до того, щоб поділитися з вами. І я теж з великим задоволенням хочу вам відрекомендувати нову, молоду, дуже енергійну, дуже життєрадісну, спортивну жінку. Це старший менеджер, який працює який є у відкритій кваліфікації директора. Це справжній командний гравець. Зустрічайте бурхливими оплесками в очікуваннях досвіду Людмилу Самарську. Людочка, у вас, я знаю, з відео все добре, на відміну від мене, тому я сподіваюся, що ми вас зараз побачимо. Ви заразилися моїм вірусом? Людочка, ми чекаємо на вашу енергію, ми чекаємо на ваш драйв, ми чекаємо на ваш приклад. І я знаю, що ви маєте чим ділитися. І я бачу, що ви нас бачите, і ми на вас чекаємо. Ви, напевно, повторюєте мої фокуси. А я себе відчуваю зараз на місці Оленки Скиби, коли я ніяк не могла з'явитися. Хоча я стараюся підключити своє відео ще на 4-му слайді до завершення. Але у нас є різні технічні можливості. І різні технічні, ну це напевно та п'ятниця 13-та, нам закидає якісь родзинки. Ну ми на них не беремо, ми їх не беремо до уваги, і вони на нас ніяк не впливають. Тому що ми все рівно зараз побачимо Люду, і ми вже її бачимо. Людочка, наша аудиторія в ваших руках. Тож, бажаю вам легкості і задоволення від того, що ви маєте чим ділитися з нами. Дякую, Галя, там тобі мене чує. Як за звуком? Поставте, пожалуйста, большое эхо, да? Значить, немножечко зараз звук я убавлю. Як зараз слышно? Хорошо, значит, доброе утро, дорогие лидеры, дорогие партнеры, компания Oriflame. Я приветствую вас на всеукраинской лидерской встрече. И я благодарна компании и АСМу Галине Гой за предоставленную возможность мне быть вместе с вами в таком формате. Это мой первый опыт выступать в рамках такого мероприятия, представлять свою команду. Спасибо огромное, Галина, за предоставленную возможность. Вот. Для меня это большая честь, привилегия. Пишут, что отключите свои колонки,
Мне дело в том, что я говорю с ноутбука, колонок у меня нет. Может быть, прикрутите, пожалуйста, немножечко звук на своих компьютерах и на том, чем вы слушаете. И сейчас я хочу рассказать немножечко двух словах. Я пришла в компанию в конце 2016 года, будучи мамочкой в декрете, которая очень хотела поменять свой стиль жизни, хотела много общения, потому что каждая мама знает, что такое повторный декрет, когда у тебя маленькие дети, ты постоянно в заботах, в опытах. Но это не про меня. Я очень жизнерадостный человек, очень энергичный. Я люблю движение. Я действительно спасибо Галине за уточнение. Я такой командный игрок. Поэтому я пришла в компанию и попала в лучшую команду, одну из самых лучших команд экспресс-карьеры, лидером которой является Анна Черна, топ-1 Украины. Спасибо, Анечка, за твою поддержку, за твою веру в меня, в мою команду, во всем. Все, что ты вкладываешь в меня, я применяю. Так вот, я хочу перейти к тому моменту, что компания предоставит нам возможности, она всегда предоставляет нам огромные перспективы, возможности к росту. И так как моя команда больше нацелена в рекрутинге онлайн, то для меня это был новый, знаете, такой свежий ветер, летом такое дыхание новое. Когда я узнала, что будет такое мероприятие, как Лето Лив Челлендж, для меня это была возможность еще раз сблизиться с теми людьми, которые со мной живут в регионе. Я сама из города Днепропетровска, сейчас это переименован Днепр. Вот. И так как моя команда находится в разных городах Украины, поселках, и даже у меня есть уже международная команда, вот. Но есть тот костяк моей команды, который живет со мной в одном городе, я захотела попробовать себя и своей команде, знаете, передать эту энергию, эту радость. Галина уже говорила, что я в открытом звании директор, и мне осталось буквально два каталога подтвердить эту квалификацию. Поэтому я хотела передать эти положительные эмоции, энергию своей команде, сказать, что да, действительно, компания Reflame – это компания, которая говорит, что ваши мечты – наше вдохновение, которая развивает, она не останавливается на месте, которая просто вознаграждает очень щедро за проделанную работу. Получается, ты строишь бизнес, да, зарабатываешь деньги, в обмен ты получаешь то, что тебе компания вознаграждает разными подарками, это начинает разных аксессуаров, все мы это прекрасно знаем. Это всевозможные международные поездки, начиная с менеджера, да, квалификации. Это также премии долларовые. И вообще это сообщество успешных людей. Это то, что, в принципе, что я искала, то, что я нашла. И смотрите, благодаря тому, что у нас есть такие координаторы, наставники, поступил звонок от нашей АСМ Марины Михеевой, которая предложила принять участие в таком мероприятии, как Лето Лив Челлендж. Я сразу же просто загорелась и поняла, что да, я действительно хочу, так как мы много времени проводим сейчас онлайн, в соцсети, потому что это наш основной метод рекрутинга. Вот, а сейчас на дворе лето, и у меня в этом месяце день рождения. Для меня это особенное, знаете, пора времени года лета, я очень его люблю. И я предложила команде поучаствовать в таком мероприятии. Мы изучили условия данного мероприятия. Вот, и я собрала команду из 6 человек. Здесь есть и менеджеры, которые 15% есть. Здесь буквально есть новички, которые в 8-м каталоге только зарегистрировались. Менеджеры уровня 9-12%. И мы подготовили, продумали все детали, да. Время, место, что мы хотим с тобой взять. Но мы хотели это мероприятие провести очень, знаете, на уровне высоком, подать такую вкусную подачу, потому что у нас город многомиллионник, его еще говорят, что Днепр – это Манхэттен Украины. Да, здесь очень большой бизнес, аудитория, центр, очень много вузов, поэтому у нас достаточно такая весомая аудитория, так как город многомиллионник, в городе много молодежи, много молодых пар, семей, деток. И мы выбрали место. Это место одно из лучших в нашем городе. Это набережная. У нас очень красивая река Днепр. Мы выбрали такое место. Мы подготовились очень тщательно. Мы привезли с собой фотозону, вы видите, да, вот где мы потом уже предлагали нашим
клиентам, потенциальным участникам этого мероприятия сфотографироваться. Вот, и условия мероприятия нас тоже очень смотивировали, зажгли, что мы поняли, что больше такого мы можем освоить новый метод рекрутинга, выйти из зоны комфорта, мы можем между собой сдружиться. Некоторые у нас партнеры между собой так и не видели друг друга, мы как бы общаемся больше онлайн, здесь далась возможность нам друг друга увидеть, подружиться, утеплиться, вот, и выйти на новый, каждому повысить свой уровень в бизнесе, увеличить свои доходы. Тем самым мы усилили команду. И наша цель была, конечно же, это поиск новых клиентов и наших ключевых партнеров. И мы преследовали так же, как сказала моя предыдущая коллега Елена, что мы тоже ставили цель выиграть эти смартфоны. Знаете, даже не у самих смартфонов была цель, а именно вот это состояние победы, состояние того, что ты тоже был участником этого мероприятия, ты не пропустил это мимо себя, да, что это для кого-то, я буду только наблюдателем. К сожалению, я не подготовила слайды, предысторию, как, что я уже в компании, за эти год с хвостиком, да, небольшой год, который я в компании, я уже была на менеджерском банкете в городе Харькове, в клуб «Супериор». Я была в аудит городе зимой тоже на менеджерском банкете уже со своей командой. Если в прошлом году в Харькове я была одна, то моя цель была привести уже с собой несколько человек в Киев. Потом мы выполняли как раз параллельно квалификацию на Хорватию. И в Хорватии я уже была со своими двумя партнерами. И сейчас, то есть я стараюсь тоже быть участником всех мероприятий, всех предоставленных возможностей, которые компания нам предоставляет для нашего развития, для нашего роста, роста наших людей. Поэтому мы, изучив все условия, задавшись целью, была у нас высокая мотивация получить этот подарок. И мы вышли в бой, да. Вот мы демонстрируем все, что мы делали. Это было, мы дали, благодарю очень наш Днепровский регион компании, это СМ Марину Михееву и Майю Жуктину, которые нам дали в пользование бьюти-студию с некоторыми продуктами. Кое-какие продукты, парфюмы, мы взяли из дома все, что у нас было. Девушка моя, партнер, которую вот вы видите на слайде, она делает мейкап, она профессиональный визажист и бровист. И тем самым это было как раз, промежуточек мы проводили в 8-м каталоге, это время, когда шли выпускные, это были пред такое начало выпускных вечеров, и многие молодые девушки, они, ну, конечно же, искали и были в поиске хорошего визажиста, да, так как я очень люблю нашу продукцию, да, и самые любимые, одни из любимых, это категория у меня ароматов, я достаточно хорошо разбираюсь, я стала за столик, где у нас были ароматы, и мы предлагали людям их протестировать. Что мы сделали? Мы нашим новичкам предложили попробовать и раскрыть свой потенциал в анкетировании. Еще некоторые наши девушки, они приглашали людей фотографироваться в нашей фотозоне. Так как это одно из лучших мест в городе Днепропетровск и набережная. Гуляют молодые люди, гуляют молодые пары, с семьями, с детками. Это просто может быть коллеги. Всегда выходные дни – это самое такое многолюдное место в нашем городе. Оно очень красивое. Набережная сделана в европейском стиле. Это газоны, деревья, возможные... Сейчас модные такие, как бухи, где люди могут просто отдохнуть своими семьями. И мы просто выбрали это место, как, знаете, такой эпицентр. И время у нас было немножечко послеобеденное, когда люди уже отдохнули, сделали свои семейные дела, решили какие-то свои вопросы, они просто выходят погулять. Они очень открыты, расположены. И мы им предлагали вот с нами стать участниками нашего данного мероприятия. Конечно же, у нас был акцент, и мы составили анкеты, анкетирование. И мы делали такой соцопрос. Мы говорили, что мы партнер компании «Reflame», мы предоставляем новый формат компании, что это новый формат, когда компания, она вознаграждает за проделанную работу международными поездками. Мы были тоже очень вдохновлены поездкой в Хорватию. У нас еще оставались эти эмоции, энергия. Вот.
и мы говорили, что просто можно быть клиентом компании, можно быть бизнес-клиентом, да, когда ты получаешь такую возможность больше скидка приобретать какой-то любимый продукт, и можно стать нашим партнером. Вот. И люди очень хорошо отзывались и подходили к нам фотографироваться. Это были и подруги, это были целые семьи, это были молодые пары. Для них такая фотозона была, ну, знаете, как стимул к нам подойти. Вот. И что мы делали? Мы как бы собирали обратную связь. Мы собирали номера телефонов, мы обменивались тут же ссылками в соцсетях, мы рассказывали о возможностях компании, ее новом формате, что компания – это шведский бренд, эксперт по красоте. У нас также были выложены сумки, аксессуары, так как летний сезон, это были и сумки пляжные, это был наш чудесный коврик, да, вот пляжный, который, когда ты ложишься на него, после купания в море, он не оставляет никаких мокрых следов. Это тоже люди, для них это была новинка, потому что, наверное, ни одна компания сейчас пока что такого ноу-хау не предоставляет. Конечно же, мы приглашали сделать фотосет, мы приглашали их на экспертные сессии. Моя партнер, она имеет салон красоты в центре города, где мы с помощью нашей Siri Novage Skin Pro, нашего прибора, мы делаем такие экспертные сессии по уходу за кожей. И вы знаете, нас удивило то, что сейчас начали именно интересоваться по уходу за кожей, как правильно наносить мейкап. Молодые девушки, начиная уже с возраста даже с 13 лет, 15, то есть они уже хотят за собой правильно, как вы знаете, ухаживать. Они понимают, что они хотят красиво выглядеть. Конечно же, мы рассказывали, что у нас есть сессии по здоровью. Я рассказывала те результаты, которые я получила. И, в общем-то, мы с помощью наших анкет мы собрали достаточную информацию. Вот, и за время проведения двухчасовой у нас где-то более 200 человек посетили нашу фотозону. Около 50 анкет мы проанкетировали. И даже после уже данного мероприятия моя партнер Анастасия, она получила благодарность клиентам на свои сессии по имиджу, да, и мейкапу на выпускные. И что я вам хочу сказать? Я хочу вас вдохновить. Такая картинка гуляет по нашим рабочим чатам в Телеграме, что огород, он не отправит тебя нам на Пальма де Майорко, а лето лив, оно может. Поэтому я вдохновляю каждого. В рамках 8-9 каталога еще действует такое мероприятие. Это когда ты можешь эти эмоции, эту энергию, это живое общение передать своей команде, сплотить своих партнеров, познакомить их друг с другом, потому что все-таки сейчас век информации, когда мы очень много проводим времени в соцсетях, в мессенджерах, это, ну, невероятные эмоции, это невероятная энергия. Вы знаете, меня очень вдохновляет эта фраза, что надо ставить перед собой задачу выше своих сил, потому что, ну, во-первых, ты не знаешь, да, свои силы, свой потенциал, но по мере выполнения этих недостижимых задач, этой цели, как раз эти силы, они приходят, то есть ты заряжаешься этим олимпийским каким-то духом, ты смотришь, твоя команда, и уже в этом каталоге посмотрела тенденцию, что мои новички, они участвуют в системе лояльности компании, они начали участвовать в рекрутинговых программах «Лето без границ». То есть я увидела, как моей команды групповой товарооборот, он в разы увеличился, начали расти новые уровни. То есть я понимаю, что это, ну, компания просто, она о нас так заботится, она нам дала такую невероятную возможность. Я сама зарядилась такой энергией. Мне, как бы, с помощью этого мероприятия я знаю, что я как раз подтвержу эти каталоги, свой директорский уровень. Моя команда еще более вдохновится, потому что как раз у меня есть ключевые партнеры, с которыми мы выполняем уже квалификацию на поездку на золотую конференцию «Пальма де Майорка». Я говорю каждому, даже если ты начнешь сегодня ломать свои стереотипы, выходить из зоны комфорта, ты можешь с нами быть участником на этих мероприятиях, на этой конференции в Испании на «Пальма де Майорке». И ты получишь заряд энергии, хороший фотоконтент. И итог данного мероприятия, что мы получили – Галина уже объявила, да, победителя, переможницу номер один, которая получила телефоны. Но мы, конечно же, не сдавались, мы знали, что мы будем тоже победителями. И когда компания огласила победителей, и было просмотрено 91 видео, это
были лучшие видео, предоставленными разными командами. И когда я открыла чат бизнес-прокачки, я увидела, что моя команда «Экспресс-карьеры», город Днепр, заняла 3-е место. Мои новички просто взорвались. Они начали делать репосты, они начали делать посты, начали благодарить, они начали это передавать энергию, эмоции своим знакомым, друзьям, потому что я видела под их постами множество комментариев, когда люди просто, ну, они просто, это был разрыв шаблоном, что обычные мамы в декрете, да, могут стать победителями в таком мероприятии, и они продолжают, знаете, я хочу вас вдохновить, продолжайте, продолжайте делать то, что вы делаете, за вами наблюдают большое количество людей, ваши знакомые, ваши родные и близкие, те, кто были скептиками, они перестают быть скептиками, они просят за свою команду, они просят, чтобы ты им передал этот опыт. Ко мне начало поступать личные сообщения в мессенджер, телеграм, чтобы разные лидеры разных команд поделиться с ними и опытом. Я сказала, что, ребят, главное ваш положительный настрой, сплоченная команда и то, что какую цель вы преследуете. И, конечно же, цель должна быть победа. Победа, прежде всего, над собой, над своими стереотипами, страхом. Выходите из зоны комфорта, а компания, она всегда вознаграждает лучших из лучших. Поэтому в рамках 9-го каталога еще осталось 2 дня, когда вы можете увеличить свой рекрутинг, увеличить групповой товарооборот своей команды, пригласить множество новичков, еще стать участниками рекрутинговой программы 9-го каталога. Еще 2 дня, используйте эту большую возможность, чтобы сплотить команду и показать высокие уровни своего бизнеса. Спасибо, Галина, за такую мне возможность, честь и привилегию быть с вами здесь. Благодарю. Людочка, це не тільки мені, це вашим аснам, це Майі Жлобтіні, це Марії Міхеєві. Саме ми всі хотіли, щоб саме ви поділилися, тому що ви тільки у відкритій кваліфікації директора. І найважливіше, ви лідер онлайн. Ви розумієте, і що найцікавіше зараз? Наскільки в нас переплітається офлайн і онлайн? І що найважливіше, з яким натхненням ви розповідаєте про живі зустрічі з людьми онлайн? Коли ви розповідаєте, як природа і саме живе спілкування вас надихає сьогодні, і саме той синтез тих 2 методів на сьогоднішній день – це новий рівень розвитку нашої компанії, це новий рівень саме нашого лідерства, це те, що сильно надихає кожного з нас. І, звичайно, я бачу, що воно у нас у всіх є на однаковому рівні. І в додаток мені хочеться тільки одне сказати, що справді компанія піклується про тих, хто піклується сам про свій бізнес. Хто горить, хто ділиться отими відчуттями, які є тут, кого очі горять, до них тягнуться люди, де б ми не знаходилися. Чи ми по ту сторону екрана, чи ми вживу в красивих парках і красивих фотозонах. Я вам дуже вдячна, Людочка, за вашу енергію і дуже вдячна вам за те, що ви погодилися і що ви поділилися своїм досвідом. Я вам бажаю теж подальшого руху, подальшого росту і подальшого кайфу від кожної дії, від кожного спілкування, яке є у вас. Дякую вам. Дякую, Галина, дякую. До зустрічі. Дякую за увагу всім, хто був, слухав мою презентацію. Дякую. І ми рухаємося далі, і хочу сказати, щоб ви не думали, чому моє відео швидше часу з'являється. Я стараюся виправити ту ситуацію, яка у мене була з Оленкою, і той факт, що у мене від моменту включання відео до того, коли я себе можу побачити, триває до 5 хвилин, і я не можу його передбачити, тому я сприйняла для себе рішення трішки швидше його включати, і не завжди воно співпадає з тим, як виступають наші лідери, але поряд з тим воно тримає енергію у нас, і поряд з тим у нас немає тих таких провистань у нашій з вами зустрічі. І я далі йдемо ми саме енергію літолив. І саме літолив челендж, воно в минулому каталозі запустили таку енергію. І ви знаєте, воно запускає енергію. І поряд з тим є дуже багато лідерів, які вже в цій енергії живуть, які збудували систему на основі цієї енергії, які мають системні зустрічі, програму кожної зустрічі, які команду сплотили саме біля проведення таких зустрічей. Я хочу зараз вам теж відрекомендувати неймовірного лідера.
Звичайно, мені хочеться сказати, що це є неймовірна жінка, і уявіть собі, це є мама 4 дітей. Мама 4 дітей, яка в процесі проведення літолив, використовуючи цей метод, завдяки своїй цілеспрямованості, завдяки своїй такій енергійності, завдяки своїй такій совісності, завдяки тому, що вона сама робить це неймовірно чесно і енергійно, з відчуттям щастя. Вона в минулому каталозі виростила нового старшого менеджера саме завдяки проведенню літолив. І я з величезним задоволенням хочу рекомендувати вже зараз директора. І зустрічайте, будь ласка, це Тетяна Тартарова, яка поділиться саме своїми напрацюваннями, саме своєю системністю у проведенні таких зустрічей, які дають їй можливість підніматися у кар'єрі і ростити свій бізнес, показуючи приклад. І, пані Тетяночка, буду дуже рада бачити вас і сподіваюся, що мій вірус вас не зачіпить і що ми зможемо якомога швидше побачити вас і почути ваші всі родзинки, всі напрацювання, які допомагають вам рости в вашому бізнесі і показувати приклад для наслідування. У нас все добре, і я щаслива, і наша аудиторія в ваших руках. Всім добрий день, всіх рада бачити, привітувати на лідерській зустрічі. И хочу сказать, что для меня это тоже огромная честь выступать и делиться своим еще, ну скажем так, маленьким пока на данный момент опытом, да, но который мы сами себе наработали. Очень приятно, спасибо большое, Галина, за такое представление. Я действительно, да, мамочка 4 детей в декрете на данный момент еще. И живу в небольшом городе Горняк, население которого составляет 11 тысяч человек. Хочу сказать, что команда наша, костяк нашей команды, это в основном тоже офлайн. И работаем мы методами как и онлайн, так и офлайн. Но, наверное, скорее всего, онлайн это всего лишь 30%. В таком городе с маленьким населением мы также пробуем, ищем все методы, которые дают результат и которые приводят, да, к этому результату. Поэтому эти методы, конечно, переплетаются, и без этого никак невозможно, да, только сочетание этих методов, как онлайн, так и офлайн. И Летолив, к которому мы пришли, хочу сказать, мы начали заниматься Летолив еще в мае месяце, 7-го каталога. Мы пробовали работать сразу на офисе, проводили встречи с людьми, мероприятия, бьюти-вечеринки, все это проводили. Как только потеплело, да, и мы поняли, что нужно что-то менять, потому что уже не было такой наполняемости на мероприятиях в нашем маленьком небольшом городке. И сразу как бы командное было принято решение, что нужно искать новые методы, пробовать те методы, которые дают результат, чтобы не ждать, когда предоставится эта возможность, да, а брать самим, ну, брать инициативу в свои руки и действовать. И такое предложение было, да, от наших девчонок. В 7-м каталоге мы стартовали. Стартовали своими, опять же, идеями, да, принимали, решали, что, как мы будем делать на своем лидерском совете. И хочу сказать, за 2 каталога, 7-й и 8-й каталог, мы работали в 7 городах. Наш маленький город Горняк, где, конечно, как я сказала, население всего лишь 11 тысяч человек, ну, практически было несколько дней подряд, неделю мы работали, через день плотно работали. И вот эти вот небольшие городочки нашей окрестности, которые мы посещали, эти города, где проживают наши лидеры, лидеры нашей структуры. То есть для того, чтобы была дальнейшая связь с нашими будущими партнерами. Мы работали в поселке Кураховка, в городе Покровск, конечно же, наш Горняк, поселок Шевченко, Покровский район, город Селидово, город Курахово, село Красное. И я хочу сказать, что, конечно, в каждом населенном пункте обязательно есть наши новые партнеры, теперь даже пришедшие в команду. И люди положительные, они отзывчивые, они легко идут на контакт именно
ну, именно вот этим вот живым общением, да, живой энергетикой, которую мы им даем. И немного о методах нашей работы. Ну, девчонки наши предложили, было такое предложение, да, поработать аквагримом. Меня не слышно? Меня не слышно? Слышно? Поставьте плюсики, слышно? Спасибо. Значит, девчонки предложили, да, попробовать такой метод, и мы работаем как бы пассивным, да, пассивным рекрутингом. Мы выбираем места, где накапливаются мамочки, да, где большое количество там отдыхает семей, деток. Это детские площадки. Допустим, в своем городе, да, мы размещали объявление, что в такое-то время, в таком-то месте будет проводиться, да, такое мероприятие. Аквагрим плюс детская дискотека. И вот такой вот один из этих методов, где дети с удовольствием принимают участие. Почему этот метод является пассивным? Мы пришли, да, мы включили музыку, мы разложили краски, поставили свою промостойку и начинали раскрашивать своих деток. Естественно, к нам подходили, подключались уже другие детки, которые просили их раскрасить, и это все было, конечно же, бесплатно. И за детками уже подходили родители, которых мы просили, да, это как бы единственное условие наше было заполнить наши анкеты. Потом проводили взвешивание также, тестировали новинки каждого каталога и анкетирование. Хочу сказать, когда мы начинали, вот, да, принимали это решение работать методом, как девчонки уже говорили и зарядили, конечно, положительных эмоций, очень много благодарю. И у нас был свой результат, ну как, своя цель, да, нам нужен был результат. Если... У каждого, да, своя цель, когда выходит онлайн, офлайн, вернее, работать. Наша цель – это было по максимуму получить результат. И именно вот этими методами мы пробовали, так как это тоже только первое наше рабочее лето, да, вот эти вот первые, седьмой, восьмой каталог, который мы только стартовали. И, конечно же, мы не остановимся и будем продолжать, и продолжаем нашу работу. И, конечно же, было четкое распределение вот этих обязанностей. Кто что делает, чтобы не было путаницы. Работали мы всегда четко, да, вот распланировано, кто за что отвечает. Мастер аквагрима, то есть девчонка, которая раскрашивает деток. Консультант по здоровью, который проводит, да, тестирование на весах, который дает консультацию, который обменивается контактами. И дальнейшее сопровождение этих людей в вайбер-чатах. Визажист, который, конечно же, поможет протестировать продукцию, проконсультировать, подобрать средства, да, по уходу за лицом. И консультант, который работал конкретно с каталогом, то есть, да, про вот эти все акции, фишки каталога. У всех четкое распределение обязанностей было, и каждый знал, ну, что и что должен делать в этот момент. То есть кто-то занимает деток, кто-то занимает родителей, да, и кто занимается заполнением анкет. Конечно же, фотограф, который снимает... В роли фотографа всегда была я, которая снимала видео, фотографии. И потом в основном были фото, вот эти фото красивых, да, деток, раскрашенных с аквагримом. Потом родители просили вот эти вот фотографии им переслать и ждали. Так, и, конечно же, результат, ради которого мы все это делаем, да, что дает нам это пассивный рекрутинг. В первую очередь, да, это довольные дети, как говорят, довольные дети, счастливые родители. То есть мы никого, как бы, да, не приглашали, поэтому он пассивный, что детки сами к нам подбегают и хотят принять участие. Это детская дискотека. Мы специально для этого купили вот эту вот колоночку, да, колоночку USB, и всегда у нас это громкая, веселая музыка. Закачали детских песен, это хорошее настроение, это драйв, который мы дарим людям. Так, и Oriflame, мы показали, что это радость, эмоции и энергетика. Мы показали Oriflame совершенно с другой стороны. Когда даже в нашем городе постоянно мы слышим отзывы от наших жителей, которых мы встречаем на улицах, и которые просто благодарят нас за эти эмоции,
за вот эти вот мероприятия, которые мы проводим, да, что мы несем действительно эту радость, потому что общение вот это офлайн, это живые, да, это энергетика, которую, во-первых, мы заряжаемся сами от этого, когда мы делаем людям приятное, да, не, ну, пропускаем через себя, да, вот эту энергию, люди остаются довольны, они становятся нашими клиентами, довольны эти детки, они ждут нас, когда вы еще, ну, когда вы еще к нам придете, там, приедете в какой-то другой город, конечно же, это эмоции в первую очередь. И знакомство с каталогом, тестирование продукции, как я уже говорила, да, мы приобрели, конечно же, огромную базу новых клиентов. Хочу сказать, что из всех вот этих городов, где мы побывали, люди, ну, я не знаю, это единицы, которые отказывались. В основном все всегда хотят ознакомливаться. В анкетах у нас были такие вопросы, да, вы хотели бы ознакомливаться там с новинками каталога, с текущими акциями. Все хотят. Просто каждому человеку нужно найти правильный подход, что ему нужно на этот момент. Либо, да, уход за лицом, либо кому-то нужна действительно, да, вот консультация по здоровью, кому-то декоративная косметика. Каждому человеку мы можем найти подход, и, конечно, это нам больше дает общение именно вживую, да, где мы можем так более уже познакомиться с человеком, раскрыть его. И, конечно же, это наши теперь любимые новые клиенты, которые мы активно расширяем вот эту вот нашу клиентскую базу. И хочу сказать, вот эти вайбер-чаты сейчас работают на отлично. Именно продуктовые, которые, ну, которые дают нам вот этот товарооборот, вот эти заказы. И это, конечно же, красота и здоровье, которой пользуемся мы, да, вот это наша продукция, и которую мы предоставляем нашим клиентам, нашим партнерам. Это сообщество, в которое мы приглашаем, и девчонки действительно рады, которые приходят к нам, новые партнеры, мы приглашаем на бьюти-вечеринки. Мы проводим вот этот вот этап перевоплощения, когда человек приходит к нам на вечеринку, мы его подготавливаем, да, чтобы у нас будет работать команда девчонок, которые полностью проведут вот эту вот работу над образом, да, начиная от ухода за лицом, да, и с аппаратом Skin Pro, и полностью профессиональный визажист работает, да, делает макияж, потом делает укладку, прическу. И девчонки-новички, когда они первый раз приходят, происходит такое вот знакомство именно с командой, внутри уже на офисе, вот эти вот небольшие вот вечеринки, потому что, ну, мы попробовали, тяжело девчонкам работать, если сразу на одну вечеринку огромное количество людей, да, это физически просто, ну, большой труд каждого человека, если сделать, да, качественный ему макияж, качественную вот эту вот сессию по уходу за лицом, и чтобы получить в итоге этот красивый образ, и, конечно же, эти наши эмоции, которые получаем мы от этого, и наши новые партнеры, конечно, они хотят путешествовать вместе с нами, люди хотят получать доход, всем людям нужны деньги, ни одного человека нет, который скажет, нет, не нужны, но опять же, вот эти вот предрассудки, которые, да, вот неудачно какой-то сложившийся опыт, вот уже были, уже знаем, мы все ломаем вот эти вот прежние стереотипы просто своими эмоциями и именно результатом, то есть, когда мы выходим рекрутировать, для нас важен именно результат команды, новые уровни, новые звания. И постоянно-постоянно в системе работать. Фото есть, нет, выложили, мы работаем на результат, чтобы он был по максимуму. И когда мы едем анкетировать, у нас такая задача, даже мы едем в другой город, да, мы нанимаем маршрутку, мы собираемся командой. Наша задача, мы не возвращаемся, пока мы не заполним все анкеты. И когда даже вот, ну, не маленькие, да, там вот как Покровск, допустим, мы выезжали, мы делаем сразу несколько остановок, не в одном месте. Мы проехали там, да, мы поработали, ну, мы видим там какой-то вот городок, да, там собираются мамочки, мы поработали там, собрали там все контакты, пообщались с людьми, познакомились, собрали свою базу данных. Мы сели, мы поехали дальше, хоп, увидели, там еще дальше гуляют, там остановились, да, на той площадочке. И вот так по максимуму выжимались мы, конечно, вот до последних сил, очень активно, ну, себя не жалели, хочу сказать, очень плотно вот эти два каталога мы просто пахали, вот так трудились активно. И хочу сказать, что, конечно же, вот эта система, которая дает нам результат, да, вот когда мы уже, есть у нас база клиентов, да, наших новеньких, мы приглашаем их, обзваниваем, мы приглашаем на вручение подарков и на презентацию возможностей, да, то есть
мы сразу раскрываем людям глаза, потому что они даже не знают о этих возможностях. И когда просто так ты на улице там начнешь рассказывать, тоже, да, вот люди начнут, они вечно спешат, они куда-то спешат, у них свои дела. Поэтому рекрутируем мы всегда в вечернее время на детских вот этих площадках, где уже люди, да, как бы вот расслабились после дня, они отдыхают. И с хорошим настроением, с вот этой музыкой, драйвом, эмоциями, красивые детки, довольные родители, они идут легче на контакт. И тут мы им даем вот эти вот возможности, презентацию бизнеса полностью. Вот она краткая, да, она небольшая, минут 20, но я пытаюсь вот раскрыть все возможности, которые есть в мире, потому что люди даже не знают этого. И после этого, конечно же, проводим индивидуальные бизнес-встречи. И что меня поразило, за нами все наблюдают в соцсетях, за нашим движением, за нашим ростом, за то, что также мы побывали в Хорватии, да, с нашей командой. Из нашей команды 3 человека квалифицировались, да, на эту менеджерскую конференцию и, конечно, получили незабываемые впечатления и эмоции. И они приходят на индивидуальные встречи, что меня поразило. Они не опоздали, они не забыли, они пришли, они приходят и продолжают приходить. Конечно, вот эти вечеринки для новичков и знакомство именно с нашим сообществом, где они просто отдыхают, они раскрепощены, они могут потестировать бесплатно совершенно, да, то, что, допустим, может на данном этапе человек не может себе позволить просто приобрести, да, эту продукцию, эти продукты замечательные wellness. И это наше живое общение, как мы отдыхаем на этих вечеринках, да, просто эти эмоции, этот драйв, люди отвлекаются от своих проблем, от своих забот. И, конечно, еще мы проводим командные семейные мероприятия, потому что сплочение команды должно быть, поддержка вторых половинок. И мы выезжаем на базы отдыха, мы выезжаем там в боулинг, так встречаемся также с мужьями, да, с семьями и вместе отдыхаем, чтобы мужья – это очень огромная поддержка и помощь, когда они помогают и поддерживают. И как бы наша задача – показать им, что действительно они нам нужны. И максимальное посещение тренингов компании, конечно, наших новичков, наших растущих лидеров. По максимуму мы всегда вывозим, да, на эти мероприятия, где уже дальнейшую вот эту возможность нам предоставляют наши сотрудники компании. Спасибо огромное за эти возможности. И мы расширяем просто уже грани, да, нашего, вот, такие вот, нашего горизонта, где мы из маленького этого городочка показываем людям просто, что жизнь существует совершенно другая. Ни одни проблемы, жизнь действительно прекрасна, и она есть. И наша задача просто показать людям эти возможности. Так. И хочу сказать, что единственный способ делать свою работу превосходно, это надо просто ее полюбить. Это надо делать с душой. Не то, что там вот нужно выходить, вот давай пойдем, нам же надо идти. Нет, нужно замотивировать вашего партнера, нужно поставить ему цель для того, чтобы он сам сказал, да, возьми меня с собой, пожалуйста, я хочу, мне это надо мне. И человек это делает с душой, когда, и это, конечно же, да, залог этого успеха, и это дает тогда результат. И хочу сказать, если человек задался результатом, наша Кристина Лымарь, очень приятно было сегодня, что она фигурировала в этих списках. Хочу вам сказать, мне очень было приятно, и я плакала, действительно, когда мы были в Хорватии, когда моя Кристина стояла на международной сцене, и ей вручали вот этот чек, менеджайзер, когда она прошла тогда вот эту ступень 18%, И хочу сказать, Кристина в 3-м каталоге, да, вышла на уровень 18%. Она пошла по программе менеджайзер по ступенькам, да. И сейчас вот в 8-м каталоге, благодаря активной работе, да, вот этой Лето Лив, благодаря вот этим возможностям, действительно есть этот результат. То есть была поставлена четкая цель. И когда человек видит цель, да, вот как я такая сама по себе и учу своих людей, да, вижу цель, преград не вижу. Любыми вот этими средствами мы работаем, мы не жалеем себя, действительно, чтобы достичь и чтобы это было. Эти эффективные действия дают уже этот результат. И я всем желаю, конечно, принимайте участие в Лето Лив, да, действуйте, общайтесь и вдохновляйтесь, потому что это живые эмоции, пока есть лето, это такая, ну, такая волшебная для нас вообще огромная возможность для нашего роста. Всем желаю роста, удачи и достижения своих поставленных целей. Конечно же, мечты сбываются. Всем огромное спасибо, что выслушали. Удачи, всего доброго, до свидания. Аню, дякую вам за вашу душевність. Мене найбільше, найсильніше зачепило,
коли моя Крістіна стояла на сцені, і які відчуття при цьому відчували ви, і ви в цей момент плакали, не тільки одна Крістіна, це, напевно, саме той бізнес, який показує приклад, наскільки у нас бізнес-партнерство переходить і переплітається саме з людським партнерством, з людською підтримкою і з чесністю у підтримці, у рості, у розвитку. Я вдячна вам за те, що ви показали повний цикл роботи саме у програмі «Літолив». Тому що, звичайно, дуже важливо запрошувати людей, виділяти на цей час, надихатися, надихати людей. І при цьому дуже важливо не упускати цей цикл далі. Дуже важливо правильно підготуватися, дуже важливо правильно вийти і все провести, всю зустріч. Дуже важливо правильно завершити кожне спілкування з кожною людиною. Але при цьому не менш важливо підготувати зустрічі, на які ми відразу запрошуємо людей. Не менш важливо, а на тому ж самому рівні і на той самій вазі, що ми далі запропонуємо цим людям. Як ми далі будемо їх супроводжувати, і як ми далі будемо їм виставляти цілі, і як ми далі їх будемо супроводжувати до того, щоб вони досягли саме тих цілей, які ми разом з ними надихнулись, виставили і до яких йшли. І саме ви, пані Таню, показали дуже гарний приклад. Не зупиняйся на своїй території. Кожен з нас має свій населений пункт. Кожен з нас живе у своєму населеному пункті. Але при цьому це зовсім не межа наших виходів, як онлайн, так і офлайн. Знаходьте нові території, знаходьте нових людей, зустрічайтеся з ними і знаходьте нові ринки, де ви можете і знайомитись з новими людьми, там будувати своїх, там знаходити партнерів і там розвивати свій бізнес. Не виставляйте самі для себе меж. І, дорогі друзі, і сьогодні ви мали можливість почути багато прикладів у багатьох лідерів. І найважливіше те, що кожну можливість, кожної пори року нам треба вміти використовувати по максимуму. Зараз і далі триває літо. Тепле літо, комфортне літо. Літо, коли є довгий день, і коли це є час не для відпочинку постійного, а цей період, коли його потрібно використати на користь своєї мрії, на користь своєї цілі, на користь того, до чого ми в житті рухаємося. І протягом цього довгого дня нам потрібно до нього кожного дня підготуватися. А далі прожити на повних 100. В цьому задоволенні, в цьому кайфі, в цій енергії, в цьому драйві, який ми сьогодні могли чути від наших учасників сьогоднішньої онлайн-зустрічі. І на завершення нашої зустрічі хочу звернути увагу на наступне. Ми знаємо, що у нас перший каталог акції, яка у нас називається «Літо без меж». Я не хочу проговорювати умови акції, але я хочу звернути увагу на те, якщо ви в цьому каталозі упустите дві реєстрації, то сумку на плече, через плече і велику валізу ви вже не зможете отримати. Тому що основною умовою для неї є дві реєстрації у каталозі 8, які можуть бути закритими протягом 21 дня. Це перше таке дуже вузьке місце 8-го каталогу. І друге дуже вузьке місце 8-го каталогу – це акція активності. Ми знаємо, зроби 50 балів в 8-му каталозі і 50 балів в 9-му каталозі, отримаєш неймовірні подарунки за гарними, дуже привабливими цінами. Або зроби 75 балів бонусу в 8-му каталозі, у 9-му, отримаєш ті самі продукти, взагалі за неймовірною ціною 129 гривень. Продукти, які коштують понад 800. І найцікавіше, коли переглянути оцю всю картинку, це ті продукти, яких я, наприклад, упустити не можу жодного з них. Тому що це є справді неймовірні, дорогі продукти, яких ми зараз можемо ними скористатися тою інвестицією від компанією. І просто задумайтесь над тим, ті люди, до кого ви по якійсь певній причині не додзвонитесь в 8-му каталозі, вони справді
упустивши 50 балів в 8-му каталозі, у вас же не буде тої енергії, у вас же не буде того посилу, щоб вони зробили своїх 50 балів бонусу у 9-му. Та ж сама ситуація стосується по 75 балів. Тому зверніть ще увагу на те, кожну людину, яку ви включите в цьому каталозі на 50 чи 75 балів, це вже будуть гарантовані замовлення, я не знаю, як українською, за діл на 9-й каталог. І тому опрацюйте, використайте саме цю інвестицію від компанії. І паралельно у нас працює дві акції. І акція активності, дякую Почин, справді, це є і акція активності, і акція рекрутингова. І інвестиції компанії у ваш бізнес, партнерства, співпраці з Oriflame на сьогоднішній є дуже високі. Чому? Бо компанія розуміє, все, що ми засіємо у липні, все, що ми засіємо у серпні, це все дуже гарно проросте в вересні, жовтні, листопаді, грудні і аж круто до березня місяця. Тому зараз важливо, наш посів має бути масштабний, сильний. І виходьте до людей, знаходьте нові місця, знаходьте нові ринки, знаходьте нових партнерів. І ви побачите, що осінь, зима, весна для вас буде справді врожайною. І на завершення сьогоднішньої нашої п'ятниці 13-го, яка у нас справді була щасливою, гарною і продуктивною, хочу сказати, що ви, напевно, зауважили, що сьогодні вже є нова форма проведення онлайн-лідерської зустрічі. Форма тільки по таймінгу. І наше завдання було провести лідерську онлайн протягом 1,5 години. І вже з наступного каталожного періоду справді у нас буде чудова можливість зустрічати зовсім новий формат проведення онлайн всеукраїнських лідерських зустрічей. І воно буде мати назву «Бізнес сніданок з Oriflame». І наше завдання, щоб ця зустріч тривала всього 1 годину. Ми хочемо, щоб кожен другий четвер каталога, увага, не третя п'ятниця, не третій тиждень, а другий тиждень. І не п'ятниця, а четвер. І з наступного 9-го каталога ми запускаємо новий цикл наших лідерських зустрічей, які будуть мати назву «Бізнес-сніданок з Oriflame». Виділіть годину кожного другого четверга каталогу. Отримайте отримайте для себе досвід нових лідерів, які діляться своїми практиками, які діляться тим, що вони відточують деколи руками. Вони діляться енергією, а це є найдорожче, що є у нас. Де ми привітаємо нові досягнення попереднього періоду. І ми ще з більшою силою війдемо у свій наступний період і будемо ще впевненіше рухатись до того, що для нас є важливим. Я бажаю всім нам справді неймовірної енергії, я бажаю всім нам великого задоволення, кайфу, я бажаю нам впевненості і бажаю того бажання, щоб воно справді у вас було сильним і щоб ви рухались до нього впевнено. Нехай вам дається все те, чого ви хочете. А доля посміхається тим, хто посміхається сам собі. І я вам бажаю йти з посмішкою впевнено у життя. Дякую всім нам і до яскравого закриття вже сьогоднішнього 9-го каталогу.